що в нас поповнення троє собаченят. Долмантінці порода, карликові долмантінці. Називається Барсік один, той, що нижче упав із схода, то зверху сидить Кнопа, а за порогом, порога ніяк не може взяти, то Кнопочка, маленька Кнопочка. Та не може вилізти через поріг, вона може вилізти, тільки вона дуже хитра, вона не лізе через поріг, бо боїться, що назад не залізе. Буде так само, як з Барсіком. Кнопа, оба, Барсік ніяк не може вилізти. Це вони вже третій день почали тільки-но їсти. І вже почали виходити на поріг. Так вони з майстерні геть навіть із своєї нори. В них там нора така є в тирсі зроблена. Так, Барсік потрапив у халепу. Потрапив у халепу, і тепер він не може ні злізти нижче. Ну, він може злізти нижче, тільки що нижче там йому ще буде хуже, ніж тут. Тут він підсибує, підпригує, піджимається, піджимається, піджимається. Давай, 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 Барсік, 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 давай, давай, давай. Давай, давай, лізь. Ну що ти, Барсік, пузо понаїдали такі, що не можете навіть схід перелізти. А мати їхня Жуля, он собі лежить і вус не дує. Довольна така, наїлася та й спить. Не спить, а лежить. Сонячні ванни приймає. Так, зараз Жуля піде до них. Що вона буде, Жуля, робити? Витягувати Барсіка? Ні, пішла до тих. Пішла до тих, а Барсік остався. А тепер, Барсік, що робимо? Співаємо чи що? Ага, співає Барсік, співає. Раз Барсіка піднімуть. О, все, Барсік. Кнопочка не вилазить через двері. Не піде, вона не дурна сюди йти. Угу. Кнопочка не піде.